Коли апостоли чули цю мову Ісуса Христа про хрест, вони не могли розуміти ще цілісного значення цього заклику Христового. Нам, котрі знаємо, що після Христа, після Голгофи, було ще й Воскресіння, Вознесіння, зіслання Святого Духа. Понад 2000 років дії Святого Духа в церкві. Нам цю Євангелію слухати дещо легше. Коли її чули сучасники Ісуса Христа, то добре розуміли, що хрест – це не є символ, принаймні тоді, не був символ спасіння. Це ганьба, мука. І коли Христос говорить ці слова до апостолів, то добре знає, до кого це говорить. Добре розуміє, що це не є ті, які відвернуться від Нього і підуть геть. Він їм довіряє цю місію про значення Христа. Так само, як і кожному з нас довіряє. В церковному році маємо декілька днів, подій, коли, власне, згадуємо Євангеліє про хрест. Зрештою, в Великому пості маємо цілу історію Голгофи, цього засуду Ісуса Христа, зради, смерті. І впродовж року ми про ці події згадуємо. Бо хрест для нас – це не є смерть. Хрест для кожного з нас – це спасіння. І так в контексті цієї неділі, яка називається неділею по воздвиженню, маємо нагоду ще раз вслухатися і вдуматися в ці слова, а чим насправді є для неї, для нас, для мене, чим є хрест. Бо якщо Христос говорить, хто зречеться себе, візьме на себе свій хрест і піде слідом за мною, маємо, мабуть, собі дати сьогодні відповідь для самого себе. А що означає піти за Христом? Куди Христос хоче, щоб я за ним пішов? Бо якщо сьогоднішній недільний день нам доволі просто є прийти до храму, бо ми навчені вірити, ми навчені цю неділю провести так, як Господь Бог нам заповів. І в сьогоднішній день ми справді є свідками цього визнання віри в Ісуса Христа, то завтрашній день або цей тиждень, який буде розпочинатися, це для нас буде виклик. Власне, піти за Христом або ще інше, з Христом в ті місця, де ми працюємо, в ті місця, де ми минаємося з нашими сусідами, можливо, зі звичайними людьми по дорозі до праці, до школи, до університету. Хто куди? Це нагода свідчити про Христа. І, можливо, Богові не йдеться про те, щоб ми по всіх куточках галасували про Його ім'я. Радше, щоб прикладом свого життя, прикладом своєї віри і свого знання Бога ми свідчили Його.
одна монахиня, котра відкрила у Польщі більше 10 таких домів, в якими опікується бездомними людьми, розповідала історію, як один чоловік, мешканець цього дому, коментував іншого мешканця, який мав епілепсію. Каже, до неї, сестро, страшну хворобу він має, страшно то виглядає все. І вона до нього тоді звернулася такими словами, що ти не думай, що якщо ти є здоровий, якщо маєш дві ноги, дві руки, здорову голову, якщо маєш дах над головою, що тобі так повезло, що це є твоє щастя. Це не є твоє щастя, це є твоє завдання, це твоя місія, це твій виклик. І, власне, в Христі іти за Христом – це наше завдання. Вміти оцінити ту безмежну любов Божу до кожного з нас, який не просто сотворив людину і залишив її. Маєш вільну волю, робиш, що хочеш. І це є історія боротьби за людину, за кожну людину і за мене особисто. Це є приклад несення цього Христа аж на Голгофу. Це є приклад того, то є роздавання влади апостолам, кому відпустити, відпустяться. І кожен з нас сьогодні, коли чуємо це слово про хрест, маємо для себе зрозуміти і усвідомити, що якщо ми своїми ногами, якщо сьогодні маємо нагоду бути в храмі, або чути літургію, або хоча б її розуміти, або молитися, навіть якщо маємо бажання побути в цей день з Богом, це є велика довіра Божа до нас, що цю довіру ми оправдаємо в завтрашньому дні, а може в сьогоднішньому. Тому у цій молитві, і розважаючи над цими словами, просимо Бога, щоб ми не лише слухали слова про хрест, щоб ми їх наслідували, що з Христом це не є тільки страждати. Слово про хрест – це є про любов, це є любити. Просимо, щоб в цьому тижні, який іде перед нами, щоб ми змогли бути свідками Божої любові на нашому житті. Амінь.